Чергові вибори, чергові непорозуміння. Одна з хронічних проблем – списки виборців. Відтак, якщо ви налаштувалися неодмінно голосувати, варто перевірити наявність своїх персональних даних у Державному реєстрі вже зараз. Здійснити це можна навіть не виходячи з дому. Для цього варто зайти на сайт Центральної виборчої комісії у розділ «Державний реєстр виборців» за вкладкою «Особистий кабінет виборця». Насамперед, зробити це мають особи, які голосують вперше, а також ті, хто змінив своє прізвище. Відповідь на електронний запит надішлють на вашу електронну скриньку протягом доби. Хто не бажатиме звертатися до служби Держреєстру, то виборчі дільниці в цьому році будуть працювати лише два тижні. І там будуть чітко відведені терміни, коли людина зможе звернутися до виборчої дільниці, уточнити себе і пройти процедуру внесення, якщо її там немає. Останній термін, коли можна внести корективи у Держреєстр виборців – 20-та вечора 23 жовтня. 25 жовтня запізно, останній день, коли то можна буде зробити, то фактично в п'ятницю перед виборами. В день виборів, навіть з рішенням суду. Отримати бюлетень на виборчих дільницях зможуть лише ті громадяни, котрі покажуть паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення. Його мають ті, хто нещодавно отримав українське громадянство. Всі інші посвідчення під час виборів не враховуються. Натомість необхідна умова – голосувати винятково за місцем реєстрації. Громадянин має бути зареєстрований в межах відповідного адміністративного округу, де відбуваються вибори за тією чи іншою моделлю до обласної, районної, міської, сільської чи селищної ради. Бюлетені цьогоріч будуть різнокольоровими – блакитними, світло-зеленими, світло-жовтими, світло-рожевими або кремовими, залежно від того, у яку раду балотуються кандидати. Комітет виборців та представники громадських організацій, що контролюватимуть виборчий процес, закликають українців поставитися до виборів свідомо та вивчити інформацію щодо кандидатів заздалегідь. Як ми бачимо, немає політичної культури не тільки серед середньостатистичного виборця, так, а навіть серед тих людей, які вважались активом певного Майдану. Нагадаємо, пункту «Не підтримую жодного» на виборах 2015 не буде, хоча інновація у суспільстві сприймається неоднозначно. Зокрема, 19 вересня на сторінку офіційного інтернет-представництва президента України надійшла петиція «Повернути голосування проти всіх». Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.